На сьогодні в Одесі діагноз кір поставлено вже понад 700 захворівшим людям. В нашому регіоні умерло 5 чоловік від заболівання кір'ю, вірніше, від ослаблень, які виникли в результаті цього заболівання. Родителі, які купили справки, или каким-то образом их получили, и там записано, что ребенок привит. Но если ваш ребенок на самом деле не привит, пожалуйста, придите в свою поликлинику и защитите свою ребенка. Сделайте ему вакцину от кори. Дітей, яких все ж таки не прищеплять від кору, обіцяють без гарантованої Конституцією безкоштовної базової освіти не залишити. Для них складуть індивідуальні плани навчання, але до інших дітей в жодному разі не допустять. Таким чином, рішення виконкому не суперечить законодавчим актам України, вважають посадовці. Річ йде про образування, а не про посещення учебного учреждення. Іменно зараз руководителі общеобразовательних учебних учреждень своїх колективів займаються тим, що виробляють пути выполнения учебных планов и программ детьми, которые в случае, да, если они будут непривитые, либо это будет дистанционное образование, либо это будет индивидуальный график, но обязательно о принятых решениях администрации учебных учреждений Увідомить родительську общественність. Нагадаємо, державні вакцини від кору дітям до 18 років надаються повністю безкоштовно. Володимир Сухов, «Факти».